В Україні діє новий тариф на електроенергію. В уряді затвердили єдину ціну для населення – 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Цей тариф буде діяти до кінця квітня наступного року. Утім, під час опалювального періоду в Кабміні передбачили пільговий тариф для тих споживачів, які обігріваються електропалювальними установками. Вони зможуть сплачувати 2 гривні 64 копійки за умови, якщо споживатимуть до 2 тисяч кВт на місяць. У Кабміні нагадали і про нічний тариф. Якщо у споживача встановлений відповідний двозонний лічильник, в нічні години ціна кВт-години становитиме 2 гривні 16 копійок. Міністр енергетики України Герман Галущенко пояснив, що підвищення тарифів – не це вимушений крок. Адже Росія продовжує систематично знищувати українську енергосистему. І зараз вона очікує на масштабну реконструкцію, яка потребує чималих сил і коштів. Ті українці, яким складно платити за новими тарифами, завжди мають право на субсидію. Отже, хто її може отримати, на яких умовах? Про це розпитаю Дарію Марчак, першу заступницю міністра соціальної політики України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Отже, після підвищення тарифів на електроенергію прогнозують значне збільшення видатків на субсидії. Як уряд планує фінансувати цей ріст і які механізми будуть запроваджені для забезпечення ефективного використання коштів? По-перше, і найважливіше, це те, що всі ці громадяни, які сьогодні вже є отримувачами житлово-комунальних субсидій чи пільг, для них підвищення розміру і субсидій пільг відбудеться автоматично, нічого не потрібно здійснювати, і видатки на таке підвищення вже закладено. Збільшення видатків ми орієнтовно розраховуємо приблизно в обсязі 2 мільярдів гривень, але це стосується лише тих громадян, які вже сьогодні отримують житлово-комунальні субсидії, пільги. Але ми розуміємо і ми готові до того, що додаткові родини, які ще сьогодні, можливо, не є отримувачами субсидії, але будуть відчувати, що вони їм потрібна державна допомога для того, щоб оплачувати платіжки, такі громадяни можуть звертатися до Пенсійного фонду. І ми будемо призначати субсидії, Пенсійний фонд буде призначати субсидії, і ми будемо їх фінансувати. Якими нині, давайте нагадаємо, є критерії? Критерії призначення житлово-комунальних субсидій є кілька. Перше, ключовий критерій – це те, який обсяг видатків ваша родина несе на оплату житлово-комунальних послуг. За загальним правилом, вони не мають становити більше, ніж 15% ваших доходів родини. Якщо ви відчуваєте, що видатки на житлово-комунальні послуги є вищими, ніж 15%, ви можете звертатися по житлово-комунальні субсидії. Але якщо, наприклад, родина є малозабезпеченою чи має низький дохід, то тоді ось цей не 15%, а в деяких випадках 7 чи 5%. А це розраховується за формулою, яка виписана в законодавстві. І другий важливий критерій – це, власне, те, скільки ви споживаєте. Тому що на різні типи споживання для родин, які проживають в багатоповерхівках, чи родин, які проживають у власних будівлях, є різні соціальні нормативи. І от держава оплачує обсяг спожитих енергоресурсів в межах соціальних нормативів. Це зроблено спеціально для того, щоб справді покривати тих, хто найбільше потребує державної підтримки, і не оплачувати за рахунок коштів платників податків тих, хто має, наприклад, дуже великі будинки, які можна віднести до категорії люксових. А чи є вже розрахунки, прогнози або припущення, на яку кількість родин може збільшитися число тих, хто подасться на субсидії, і чи вистачить отих виділених вже запланованих 2 мільярди гривень для них? Ми, звичайно, робили певні обрахунки. Я би не хотіла їх зараз озвучувати, тому що ми моделювали абсолютно різні сценарії. І ці цифри зараз будуть моделюванням, а не прогнозом, нашим переконанням. Ми будемо бачити
те, скільки громадян нових родин звернулося до по призначення житлово-комунальних субсидій протягом червня-липня, ті родини, які звертаються зараз, їхні заяви, в принципі, за загальним правилом, мають бути опрацьовані протягом 10 днів, і в тому ж місяці має бути призначено вже житлово-комунальну субсидію. Але ми обраховуємо, прогнозуємо, що в цілому ми в межах економії видатків соціальної сфери зможемо покрити навіть додаткове зростання по кількості отримувачів субсидій. От ми з вами зараз спілкуємося, це джерело, як людям дізнатися про і критерії, і умови. А як міністерство планує інформувати населення про їхні права та субсидії, окрім як нашого ефіру, і чи будуть проводити спеціальні інформаційні кампанії? Ви розумієте, що спеціальні інформаційні кампанії, вони зараз у нас обмежені тим ресурсом, який є. Той ресурс, який ми можемо використовувати без додаткових видатків державного бюджету на проведення інформаційних кампаній, це, власне, ресурси пенсійного фонду, які призначають житлово-комунальні субсидії, це ресурси Міністерства соціальної політики, уряду, не тільки в форматі телевізійних ефірів, але й соціальні мережі, яких є багато, і, звичайно, повідомлення для засобів масової інформації. Але в цілому я би просто пропонувала кожній родині, яку цікавить питання призначення житлово-комунальних субсидій, звертатися до пенсійного фонду. Це робити можна онлайн. Ви онлайн можете подати заяву на призначення субсидій. І пенсійний фонд або через електронний портал пенсійного фонду, або, наприклад, через Дію, до якої звикли багато громадян. І, власне, і на Дії, і на сайті Пенсійного фонду, і на сайті Міністерства соціальної політики є багато інформації про те, які є критерії, хто може підпадати під призначення субсидії, які документи необхідно подавати тощо. Ще хочу розпитати вас, чи є факти зловживання, тобто шахрайства, коли людина не має права на субсидію, але її отримує. Як ви боретеся із цим, як відслідковуєте? З січня 23-го року житлово-комунальні субсидії і пільги призначаються і виплачуються Пенсійним фондом України, а ми, як міністерство, спрямовуємо кошти на цю виплату. Пенсійний фонд має одну з найпотужніших IT-систем. І ця IT-система дозволяє достатньо уважно перевіряти всю надану нашими громадянами інформацію через обміни з іншими державними реєстрами, що дозволяє уникати маніпуляцій. Додатково до цього вся інформація про отримувачів житлово-комунальних субсидій і пільг, так само, як і про отримувачів інших соціальних виплат, ще додатково перевіряється системою верифікації, яка була побудована Міністерством фінансів. І на завершення нашої розмови ще одне питання. От чи є в планах міністерства додаткові заходи для підтримки соціально незахищених верств населення, аби вони от перенесли от тягар підвищення тарифів? Чи передбачені спеціальні програми для пенсіонерів, малозабезпечених родин? Дивіться, сама програма житлово-комунальних субсидій – це вже дуже добре налаштований інструмент підтримки, власне, тих родин, в яких є фінансові труднощі і нестача коштів для самостійної оплати житлово-комунальних субсидій. Власне, пенсіонери, малозабезпечені родини – це безпосередньо ті родини, які мають право на отримання субсидій і для яких оцей розмір обов'язкового платежа, він насправді є найнижчим. Але крім того, ми зараз активно працюємо над тим, щоб допомагати громадянам, в тому числі фінансовими ресурсами, в тих ситуаціях, які у нас, ну, фактично, внаслідок війни є унікальними. Скажімо, нещодавно ми запустили програму допомоги для тих громадян, які живуть в Харківській області, власне, ті, які отримують житлово-комунальні субсидії і пільги, і які опинилися в регіонах, де є тривалі, надзвичайно тривалі відключення електроенергії внаслідок пошкодження мереж. Для них, наприклад, обраховується фактично в п'ятикратному розмірі
цей стандарт забезпечення обсягом електроенергії, що дозволяє збільшувати для них надання фінансової підтримки. Крім того, ми реалізували минулого року і зараз готуємо до реалізації в цьому році дуже важливий проєкт, завдяки якому ми змогли суттєво підвищити субсидії на закупівлю твердого палива, це і дрова, і вугілля, для тих громадян, які проживають в домівках і які опалюють своє житло, власне, з таким твердим паливом. Минулого року, завдяки цій програмі, ми змогли покрити близько 400 тисяч домогосподарств. Видатки сукупні на цю програму становили приблизно 2,2 мільярди гривні. Ці видатки спільно понесли з одного боку держава, з іншого боку наш партнер по цьому проєкту ОВКБ ООН. І в рамках цієї програми середній обсяг субсидії на домогосподарства на придбання такого твердого палива зріс приблизно там з 4-3 тисяч гривень до приблизно 16 тисяч гривень, тобто суттєве зростання. Аналогічний проєкт ми дизайнуємо і зараз для того, щоб ті громадяни, які проживають в приватних домівках, в цьому році також мали фінансовий ресурс для закупівлі твердого палива. І, звичайно, ми розробляємо ще додаткові інструменти підтримки тих родин, які опиняються зараз в найбільш складних ситуаціях саме через відсутність доступу до енергоресурсів. Але ми будемо анонсувати їх вже ближче до того, коли в нас буде готовий дизайн і виділений фінансування. Пані Дарія, дякую за ваш час і за інформацію. Це була Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики.